на Комітеті нацбезпеки і оборони присутня людина, яка напряму контактує з ворогами України, яка напряму і безпосередньо їде на територію окуповані, яка організовує незрозумілі схеми, коли знаходиться ця особа на засіданнях комітету, ми частково робимо легітимізацію терористам, які працюють на Росію. І тому, я думаю, що прийшов час стосовно того, щоб прийняти рішення про виключення цієї особи з членів комітету. Це перше. Друге. Ви пам'ятаєте істерія, яку розганяли стосовно так званої героїні і присвоєння їй звання Героя України? То хочу і буду просити вас, щоб ви поставили на голосування, щоб ми прийняли рішення зараз про позбавлення Надії Савченко звання Героя України. І взагалі, от я не знаю, як реагувати на те, що я, наприклад, написав 5 запитів до Служби безпеки про позбавлення цієї особи до доступу до державної таємниці. А ця особа, вона все рівно продовжує, мало того, що вона там сидить, ну там з неї ні толку, ні гарного, ні поганого в Верховній Раді, але коли вона присутня на засіданнях комітету, це є проблема.